масло, часник і зелена цибуля. Такий рецепт української народної панацеї. Лікарі, до речі, кажуть, що сало може стати ефективним методом профілактики від ковіду. Адже для захисту легенів від вірусної пневмонії необхідно вживати тваринні жири, на які багатий свинячий шпик. Сьогодні у Міжнародний день здоров'я. Ми поцікавимося у наших народних експертів, які методи зміцнення організму використовують вони. Хожу дуже довго пішком. Спорт, бігаю. А якісь, можливо, рецепти, якісь, не знаю, особливі там чаї, страви? Ні, тільки спорт. А від ковіду як захищаєтесь? Укріпляє імунітет. Лимончик п'ю, імбірний чай п'ю, більше фруктів. Омегу-3 п'ю. Можливо, якісь рецепти? Ні, ніяких. Які ви методи зміцнення здоров'я використовуєте? Ми робимо, купили навіть гірі. Ну і гуляємо кожен день на свіжому повітрі. Да. І їмо більш таке правильне харчування. А якщо, не дай Бог, захворіти, є якісь у вас методи особливі, можливо, там народні, чесник з салом український? Ні, ми таке вже не їмо. Спорт. І все, в принципі. Питання. А можливо, є якісь, знаєте, рецепти, от коли якщо захворіли, там, чи від мами, від бабусі, ні, такого нема? Обращаєшся к врачу, всегда, і врач допомагає. Народні рецепти не користуються? Ні, зачем? Щоб потім слечь дуже серйозно. Особо нічого, правильне питання, спорт, прогулки. Коли, можливо, захворієте, якісь народні вживаєте? Никаких. Порядка там 11 километров в день я хожу. Ну, связано с работой так получилось. Вот, поэтому я думаю, что свежий воздух и бодрый шаг укрепляет иммунитет. Допомагає настрой? Да, допомагає. А самое главное, наверное, позитивный настрой. Ну, руки, дезинфекция, естественно, маска, как у вас. Я природные люблю. Травы, все вот такое вот. Люблю воздух. Солнце, вода – наши лучшие друзья. Какой-то чай особливый я не скажу, потому что все индивидуально. Человек должен подбирать сам под себя. Люди наживают заболевания годами, а потом хотят вылечиться за одну минуту. И чтоб сразу дали таблетку. А что в той таблетке? Thank you.